Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк нагадав, що сьогодні, 20 травня, виповнюється 3 роки відтоді, як Володимир Зеленський став президентом України. З цієї нагоди Подоляк привітав керманича країни з важливою датою. На своїй офіційній сторінці у Твіттер радник голови Офісу президента наголосив, що Зеленський – та людина, яка опинилася в потрібний час у потрібному місці. Цитую, «Третя річниця з дня інавгурації Володимира Зеленського. Людина, яка опинилася в потрібний час у потрібному місці. Людина, яка вдихнула нове життя у світову політику. Людина, яка зробила Україну символом стійкості та свободи. Людина, яка покладе кінець російській варварській цивілізації», – написав Подоляк. Зазначимо, що сьогодні, 20 травня, рівно 3 роки з того моменту, як чинний президент України Володимир Зеленський вступив на посаду. Саме 20 травня 2019 року в будівлі парламенту відбулася інавгурація 6-го очільника сучасної незалежної України.